Там все, що ви бачили, перетрощені, перекручені ворота. Ну, авіабомба розірвала тут усе на світі. Їхня. Рашистська авіабомба. Олег показує зруйнований сусідній будинок. Каже, там проживала його донька, доки будівля не потрапила під російські обстріли 17 березня 2022 року. Яма була десь метрів 5 глибиною і в радіусі теж десь так. І я давай жінку відкапувати дітей, особливо внука, це меншої дочки, що був засипаний повністю, як він спав, хорошо, що вкривався з головою. Це його спасло, поки ми його одривали руками, а цього всього хлама, це що завалилася плита з грубою на нього, а дочка була закопана аж по самі груди. Після цього, каже, рідні поїхали в лікарню. Пізніше виїхали до Хмельницького, а 10 червня 2022 року довелось їхати в лікарню самому. Далі на операцію в Херсон. Стався інфаркт. Благодаря дочці, що там в Хмельницькому, кинула в інтернет моє положення, і люди добрі, кажуть, голому рубашка і це саме. І сказалися гроші 20, 100, тисячу, хто по своїх можливостях. Люди скидалися мені, читай, на операцію. Під час окупації, розповідає чоловік, росіяни відбирали у людей автівки та перевіряли документи. Говорить, жити було важко. В окупації нічого не було, ні світла, ні води. Ми 9 місяців були без нічого, виживали як могли. Баклажки до колодязя, на вулицю, набираємо баклажки води і тягаємо. Опалення дрова. Ще угля з прошлого року залишилося. Олег каже, 21 рік працював на залізничній станції. На пенсію вийшов у 2020 році. Навіть має бойовий досвід. Я бачив, що таке війна і що там було. В Афгані, що таке самоліти, що таке стрільба, операції, бомбіжки і так далі. Це я вже сам по собі пройшов, я знаю, що воно таке. Розповідає, звільнення Снігурівки – один з найщасливіших моментів його життя. Я дуже був радий, по-перше, тому що тут Ігор був, їздив, каже, заскакує в двір, каже, Петрович, каже, наші в Снігурівці. Мене ж мороз по кожі пішов. Думаю, слава Богу, що наші вже в Снігурівці. Чоловік каже, чекає на перемогу України над російськими окупантами. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаївщина.